Доброго дня, шановні любителі футболу. Ми раді вітати вас у стінах Харківського національного університету внутрішніх справ. На 17-му турі групи А чемпіонату Харківської області з футболу між командами футбольного клубу «Універ Динамо Харків» та футбольного клубу «Богодухів». 17-й тур групи А чемпіонату Харківської області з футболу оголошується відкритим. Шановні вболівальники, сьогоднішній матч обслуговує суддівська бригада Харківської обласної федерації футболу. У складі головний арбітр матчу Дмитро Максимов, асистенти арбітра Костянтин Семенюк та Володимир Павлов. Отже, гра розпочалась, і ми будемо насолоджуватись її приємними моментами. Попадай!
вступив Приходько Владислав. Владислав, номер 8. Матч завершено з рахунком 5-2 на користь «Універ Динамо».